Доброго ранку вдома. У 4 областях України помічники ветеранів допомагатимуть їм адаптуватися до цивільного життя. Всі деталі експериментального проєкту дізнаємося від гендиректорки Директорату стратегічного планування та євроінтеграції Міністерства у справах ветеранів України Світлани Березіної. Вітаю. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, на кого орієнтований цей проєкт і що саме має на меті? Мета цього проєкту – розробити і, знаєте, обкатати механізм, як надавати персоналізовану підтримку нашим ветеранам та членам їхніх родин. Ми вивчили досвід закордонний таких країн, як Сполучені Штати Америки, Хорватія, Великобританія. Опрацювали попит, який сьогодні у нас є. От чи потрібна ветеранам така підтримка? Ми отримали підтвердження і відповідно розробили даний проєкт, над яким зараз працюємо. А як це буде працювати? Що, власне, будуть робити помічники ветеранів? У чому допомагати? Якої потребують підтримки і допомоги ветерани? Вони будуть надавати, якщо коротко, супровід, підтримку. Тобто всі послуги, які необхідно отримати ветерану, чи членам його родини, чи членам родин загиблих, вони будуть супроводжувати. Сучасна ветеранська політика, вона не про пільги, вона про можливості. І от помічники, вони мають саме допомогти розкрити ці можливості для успішної реінтеграції ветеранів. Наприклад, потрібна медична допомога на психолога, направити, перенаправити. Так, необхідні послуги освітні, підвищити кваліфікацію, отримати нову спеціальність, також вказати, де це. Потім під запит ринку праці допомогти сприяти у працевлаштуванні. Потім, якщо є необхідність змінити сферу діяльності, навіть переїхати в інший регіон, також надавати сприяння в цьому. Тобто величезний спектр запиту і відповідної пропозиції мають забезпечувати наші помічники ветеранів. Ну, це йдеться саме про інформаційний супровід, про консультацію, чи прям, я не знаю, фізичний допомогу. На всіх В етапах. основному, так, в основному це буде інформаційний консультативний, але якщо необхідно піти з клієнтом помічника ветерана, а саме з ветераном, і допомогти посприяти в отриманні певної довідки, допомогти заповнити навіть елементарні бланки, от це все помічник ветерана також буде допомагати робити. А скільки ветеранів не планується охопити в межах цього експериментального етапу? Виходить, у нас такий непростий розрахунок. Ми виходимо від 400 помічників, а оскільки на кожного помічника передбачається до 100 ветеранів, тому відповідна цифра до 40 тисяч ветеранів мають в пілотному проєкті допомагати наші помічники ветеранів. А хто саме може виконувати роль помічника, які вимоги висуваються до людини на цій посаді, якщо можна так казати? І чи відкрита ще ця вакансія, чи ви набрали вже всіх помічників? Основний принцип, яким ми керувалися, це рівний з рівним. Тобто помічниками ветеранів можуть стати самі ветерани, які вже пройшли цей шлях, такі, знаєте, менторство, щоб допомогти своїм побратимам. Можуть стати члени родини ветеранів, можуть стати члени родин загиблих. Наразі триває третя хвиля набору. Перша була розпочата 1 липня, і ми вже набрали біля 300 кандидатів у помічники ветеранів. На цьому тижні проходить перший етап співбесід з цими кандидатами, оскільки відбір передбачає три рівні. Перший при подачі заявки виконуються певні тести. Ми перевіряємо теж готовність кандидатів до виконання таких обов'язків. На другому етапі співбесіда вже офлайн з такою багатопрофільною комісією, яку організовують адміністрації громад, в яких будуть працювати помічники ветеранів. Туди в цю комісію входять і представники Міністерства у справах ветеранів, представники обласної військової адміністрації, адміністрації громади, психологи, представники громадськості. Третій етап уже відбору. Після проходження навчання та підвищення кваліфікації помічників ветеранів, яке буде тривати уже з початку серпня і тривалість його 3 тижні, вони мають пройти це навчання, успішно завершити його, фінальний тест, отримати сертифікат. І ось це вже завершальний третій рівень, який відкриває доступ до працевлаштування як помічника ветерана. Тобто зараз ще можуть люди долучитися, які хочуть зайняти цю посаду. Що вони, як людині зрозуміти, що вона підходить? От які якості ви б назвали на першому місці, окрім готовності і бажання допомагати? Ну, звичайно, має бути терпіння,
розуміння, співучасність, такі людські якості, оскільки працювати з ветеранами, ми всі прекрасно розуміємо, дуже непросто, це дуже відповідально. В постанові, яка курує цей пілотний проєкт, передбачається, звичайно, і рівень освіти, а не нижче молодшого бакалавра. І чесно вам скажу, що відсотків, мабуть, 10 у нас відсіялося через відсутність такого рівня освіти, особливо в сільських громадах, які беруть участь в пілотному проєкті. Це такі, не знаю, мабуть, найпростіші критерії. Зрозуміло, яка географія проєкту зараз на цьому експериментальному етапі? Ви знаєте, це питання дуже цікаве, оскільки ми розпочали пілотний проєкт з 4 областей – Вінницька, Львівська, Миколаївська, Дніпропетровська. Але от в п'ятницю було прийнято рішення, що ще 5 областей хочуть долучитися – це Харківська, Сумська, Київська, Закарпатська. Я кажу, у нас там ще 5-та, вибачте, не пригадаю. І тому ми будемо зараз розширяти географію нашого пілотного проєкту, і це свідчить про попит. Тобто області розуміють, що часу немає, потрібно ефективно, швидко готуватися до гідного прийняття наших героїв. Тобто це запит з місць, да, надходить, що є така потреба? Так, це запит від областей, які виявили бажання долучитися. Зрозуміло, бажаю успіху від всіх глядачів «Ранку вдома». Дякую за те, що приділили нам час. В етері «Ранку вдома» гендиректорка Директорату стратегічного планування та євроінтеграції Міністерства у справах ветеранів України Світлана Березіна. Дуже дякую, гарного вам дня. Дякую, гарного дня.